Насправді, з точки зору юридичної, звичайно ж, це рішення є сумнівним. Звичайно, не може Київрада відміняти тарифи або встановити мораторій на тарифи, які встановив НКРЕКП. Вони можуть компенсувати коштами бюджету міста Києва. А компенсація річ поки не йшла. Я ще раз кажу, зупиняти, є сумнівним це питання, але це шалений сигнал для влади, що люди терпіти не можуть, що місцева влада терпіти не може. І я не впевнений, що завтра таке рішення не прийме Житомирська обласна рада, Київська обласна рада. На що це у нас в країні популістський парад тарифів?